Грають з друзями та вивчають нове – у безпеці та теплі. Дітки, скажіть мені, будь ласка, яка зараз пророка? А яка буде пророк потім? Зима. І буде як? А в нашому садочку? Маленька Аліна каже, до садочку ходити полюбляє, бо... Наш садочок самий найкращий, теплий, мені тут подобається. Дбають і про безпеку малюків. Сашко каже, нудьгувати не доводиться навіть під час тривоги. У них в укритті тепло та затишно. Ми ходимо в укриття і там тепло. А що ви ще робите в укриттях? І граємось, рисуємо. Батьки діляться, за малечу не турбуються, бо в садочку є твердопаливна котельня, яка може обігріти весь заклад навіть у морози. У сховищі дуже тепло, так як заходять труби через підвал, комфортно, діти менше хворіють, легше одягнені в групі, це зручніше для ігор та для занять. За температурою в групах ретельно стежать вихователі. Коли у нас денний відпочинок, дітки роздіваються і вдівають легенькі-легенькі піжамки, тобто у нас тепло. За санітарним регламентом у нас в групі температура становить 21-22 градуси. А якщо і зовсім стане спекотно, можна знизити градус, каже вихователька. Для цього в кожній кімнаті є регулятор температури. Регулюємо температуру у групі, якщо дуже тепло, то ми зовсім можемо прикрутити. Зараз на 6, то це вже жарко. Директорка садочка каже, котельню звели ще у 2019 році. Опалюється вона пелетами. Це гранули з деревних відходів. Їх на день вистачає до 400 кілограмів. Ділиться такий обігрів зручний, особливо під час відключення світла. Навіть якщо були блекаути, і ми витримували температуру в закладі. Він як термос, він зберігає тепло. Ось тому надовше залишається температура в закладі тепла, навіть якщо котельна не працює. Є бак розширительний, там вода до 90 градусів нагрівається. І тому таким чином вона, поки остине медленно, воно держить тепло. Із теплом у Кам'янському не лише садочки, а й школи та лікарні, кажуть у міській раді. До опалення вже підключили і 85% квартир. Запуск ще триває. Альбіна Гриненко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».